Ще в середині січня було варварськи зламано молоді яблуні в саду алеї «Мамина весна». Цей об'єкт був створений восени 2019 року на підтримку матерів та вдів Смілянщини, котрі втратили рідних на війні. Злодіїв, що зіпсували молоді деревця, так і не знайшли. А організатор всеукраїнського проєкту «Мамина весна» Олександр Ріськов розповідає, вирішили повністю пересадити сад. Прийняли рішення пересадити чотирьохрічні дерева ризиковано, по тій причині, що вони вже прижилися в саду. І Богу дякувати, що однієї людини, яка наверху, сад, який посаджений був ним особисто, це паном Борисом, пересадили майже всі, крім трьох дерев, які тут залишилися неполаманими. І, як бачите, ми їх акуратно, ми повністю землею, гуматами, по всій агротехнології, і вірили в те, що сад буде цвісти. І ми зараз бачимо, які гарні травневі квіти від наших яблунь маминої весни. Ризиковано, звичайно, було, дуже ризиковано, але Бог допоміг. Ці дерева більш міцні, ніж попередні. Ті яблуньки через вандальські дії невідомих не дожили до свого трирічного віку. Наразі організатори цього саду алеї до Дня матері, що відзначається в Україні у другу неділю травня, ще трошки вирішили озеленити цю територію. Чесно кажучи, хочу до Дня матері, багато самшиту випало, трошки вкрали, можливо, менше вкрали. І домовлено з державним підприємством лісового господарства Черкаської області, що вони нам за не таку звичну, малу ціну продадуть самшит. І я би хотів би зібрати своїх атовців, осовців, а зараз ЗСУ, щоб до Дня матері ми облагородили і зробили такий плід. Буде гарно і приємно нашим присічним громадянам, які постійно приходять, фотографуються. Сьогодні я постояв пару хвилин і моляться, і думають. І я так думаю, згадують наших ЗСУ, щоб перемогли, і чекаємо перемоги. Чомусь весна завжди перемога. Також, щоб захистити сад алею «Мамина весна» від можливих інших варварських зазіхань, тут планують встановити відеонагляд. Але все ж хочеться сподіватися на людську порядність, адже це місце створене для громади. Ще ми що хочемо зробити і готуємося до Дня Незалежності. Зараз так, ми не дивимося за модою, за популярністю. Ми хочемо зварити, так як от на дитячі площадки гарно зроблено «Я люблю Смілу», так само буде «Мамина весна». Тобто ми зробимо все можливе для того, щоб людям подобалося, воно відповідало людському фактору естетики, що тут це душі наших ЗСУ, іменно смілян, безпосередньо смілян. Кожна мама посадила, і вони приходять до мене і дякують. Але розуміють, що були ганебні вчинки цих вандалів, невідомо кого. Не знайшли нікого, правда, дякую меру, що провів певну роботу, поліція до нас приходила, вивчала, визнавала, шукали, але не знайшли. По питанню, це буде секрет, Либонь, от бачите, стовпчик є, зрізали цю березу, і там є місце, спеціальне місце для того, щоб вести відеонагляд, зробити світло. Він буде повністю всю територію охвачувати відеонагляду, тому що трошки зібрали коштів, але мало, але я їду в Німеччину, спонсори допоможуть, звичайно, і словаки допоможуть, недавно вони були. «Мамина весна», підкреслює Олександр Ріськов, «єднає нашу державу, адже біль матері, що втратила сина, на жаль, знайомий кожному місту і селу України». Ми придбали нових друзів в Чопській територіальній громаді. Валерій Володимирович, Галина Васильівна, Віра Іванівна, Ірина Васильівна – це друзі, це і мер, це заступники, це начальник управління культури, і директор будинку культури, і староста. Він українець, але по національності мадяр. І ми придбали нових друзів, два дні ми проводили там захід разом з дітками і прикордонниками. До Дня прикордонника висадили сад перемоги, перший сад перемоги, де нема загиблих. Це нам дуже приємно, як організаторам. І, звичайно, провели мистецько-соціальний благодійний захід. Вшанували на другий день матерів, 13 матерів. Сварили їм плов узбецький,
змінюємо кожен раз напрямки організації «Маминої весни» і їдемо до старих друзів, наших сусідів. Вони знаходяться, Дмитрівка, ОТГ, Наталя Євстахівна Стиркуль і її команда хочуть до Дня матері також провести захід, але вони назвали сад алея маминої вишні, тому що посадили 12 вишень. І в п'ятницю в нас буде проходити мистецький захід «Мамина весна», де буде висаджений, знову ж таки, сад перемоги. Краще садити сади перемоги, чим по програмі президента України «Озеленення планети та чисте довкілля». Це на Кіровоградській області перший сад перемоги, який висаджений буде матерями та вдовами загиблих Дмитрівської ОТГ. Які заходи до Дня матері будуть проведені у Смілі, згодом повідомлять додатково. Але всі ми знаємо, у кого по сусідству живуть жінки, що втратили сина чи чоловіка у цій клятій війні. Можна підтримати їх особисто, адже втрата героїв – це наш спільний біль. Хочеться всім сказати, хлопцям, дівчатам, які в ЗСУ сьогодні, і які були АТО, які були ООС, запам'ятайте слова, і це ви знаєте, і це мама, це святе. Мамо моя, рідна та єдина, ластівка добра та теплоти, як для тебе був дитина, бо для мене найдорожча ти.